Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз подивимося з вами, от є працівники поліції, які приїхали до мене, лізуть через паркан, бачите, ховаються. Працівники поліції лізуть до мене через паркан, так, лізуть. За те, що я позвонив Чернівецькому їхньому начальнику, не читайло. Лізуть через паркан і хочуть не витягнути з хати, щоб тупо підкинути патрони, гранати, заарештувати за те, що я говорю правду про наркоту, про безпреділ, про кришування контрабанди, про продаж патронів в місті Сикиряни, про сикирянських сєпарів, російських диверсантів. Дзвоню усім журналістам, дзвоню усім небайдужим в місті Сикиряни, в Чернівецькій області, на Україні. Якщо мене пов'яжуть, якщо мене посадять, я за правду. Я за правду, за Україну, як майданівець до кінця. Слава Україні, смерть ворогам!